На День кар'єри до Покровського професійного ліцею завітали учні 8 та 9 класів Піщанської Миколаївської сільських шкіл. Захід був організований навчальним закладом спільно із міським центром зайнятості з метою допомогти молоді з фаховим самовизначенням та популяризацією робітничих професій. Шахта управління «Покровське», а також група компанії «Донецьксталь» кожного року приймає участь у профорієнтаційних заходах. Сьогодні ми тут виступаємо як роботодавець. Сьогодні ми розповімо про умови навчання, які в цьому році запропоновані з навчальними закладами профільними, з нашим підприємством. Ми розкажемо, які є вакансії на нашому підприємстві, як можна до нас потрапити. Підвищена увага до робітничих професій закладів, що готують таких фахівців, не випадковість, адже ринок праці наразі гостро потребує кваліфікованих робочих рук. На сьогоднішній день, бесідаю з роботодателями, я лично їжджу, зустрічаюсь, остра нехватка робочих професій. Отримавши робітничу професію, в Покровському професійному ліцеї хлопці і дівчата можуть розраховувати на гідну роботу. Свою допомогу на різних етапах навчання та підтримку потім в трудовій діяльності пропонує шахтоуправління «Покровське». Мені перший рік працюю в шахтоуправлінні «Покровське». Випускаємо кілька спеціальностей для цих шахт. Електрослесар підземний, гарноробочий, машиніст підземних установок і дежурний по ремонту обладнання. Наші діти отримують додаткову стипендію, форму, спецодежду, додаткове на шахті во время производственной практики питання. У нас 100% дітей трудоустраиваються після окончания ліцею нашого трудоустраивается на шахтоуправлінні «Покровське». В рамках Дня кар'єри для школярів провели екскурсію Покровським професійним ліцеєм. Ось в цій майстерні на них чекало знайомство з азами електрозварювальних технологій. Для дітей провели майстер-клас з електрозварювання, а найсміливіші школярі під наглядом педагогів та студентів ліцею навіть змогли спробувати себе в цій відповідальній справі. Я узнав дуже багато, я узнав, які є шви. Я б сюди з радістю прийшов вчитися, я вже определився з професією. А в слюсарній майстерні школярів знайомили з різними станками та інструментарієм. Діти вчились мій брат, мій папа. І я, скоріше, сюди прийду вчитися. По обіді профорієнтаційний захід за підтримки ПрАТ «Донецьксталь» провели уже для студентів старших курсів Донецького національного технічного університету. Це молодь, яка освоює тут саме гірницькі професії. Ми давно співпрацюємо з «Донецьксталь», з шахтоуправлінням «Покровське». У нас підписаний меморандум про співпрацю. Зараз у нас є перша група, яка навчається по дуальній системі освіти, які і працюють, і навчаються, отримують додаткову стипендію. Я вважаю, що це важливий захід. На зустрічі студентам з допомогою відеопрезентації розповіли про діяльність ПрАТ «Донецьксталь», кар'єрні перспективи на цьому підприємстві, діючі соціальні та професійні програми, подальші плани компанії. В інвестиційній програмі нашої компанії заложено відкриття нових стволів блоків 11, 12, 7 і 9. Тобто це, по суті, будуть окремі нові шахти-стволи, простроєні разом з всіми сопутствуючими комунікаціями. Окрема частина заходу була переурочена програмі безперервного професійного вдосконалення, яка уже майже рік діє в ПрАТ «Донецьксталь». Основной задачей непрерывного совершенствования, как я уже говорил, является сокращение потерь в производственном процессе. Сокращение потерь в производственном процессе ведет к сокращению себестоимости товарной продукции. Соответственно, товарная продукция является конкурентоспособной на рынке, да, и более качественной. Студенти університету зізнаються, зустріч з фахівцями ПрАТ «Донецьксталь» виявилась і цікавою, і корисною. Я первый раз об этом сегодня услышала, что можно проходить такую практику, чтобы учиться и потом после обучения получить даже уже опыт работы, как бы выйти, вроде бы только закончив университет, но уже с опытом работы, в принципе. Это очень актуально в данный момент, так как у нас везде опыт работы нужен. Я планирую связать свое будущее с этой компанией, планирую карьерный рост. Я уже третий год на шахтоуправлении прохожу практику, мне все очень нравится, оплачиваемая практика, хорошие преподаватели в центре профессионального обучения, и также наставников дают очень достойных, которые дают знания на уровне, чтобы потом дальше продолжать работать.
Такі профорієнтаційні заходи ПрАТ «Донецьксталь» планує проводити і надалі, аби молодь була поінформована про перспективні професії і кар'єрні можливості, а вугільні підприємства забезпечені молодими та ініціативними кадрами.